Взагалі, це човен східних країн, і він там максимум розповсюджений, і це не традиційні види спорту. В нашому випадку у нас човен на 22 особи, 20 веслувальників, один стерновий і один барабанщик. Крістіна Облучинська 5 років займається водними видами спорту. На човні «Дракон» вперше. Це швидко, це командна робота, це відчуття, як кіно в кінотеатрі дивишся. Коли ти один – це одне, а коли багато людей щось одне роблять – це… Але дуже швидко і мало було часу, щоб зрозуміти. Просто я люблю всі водні спорти. Сьогодні Юрій Гаркавенко представляє свої моделі. У колекції чоловіка понад 70 моделей готових кораблів. Ще 20 потребують доопрацювання. Є перші польські кораблі, ну це старішні кораблі. Є майже всі класи підводних човнів. Я навіть і не посчитав скільки, але, так скажемо, це менше половини того, чого ми можемо виставити. Тому і стоїть питання, щоб робити свій музей. Кількість учасників сьогодні не рахували, каже начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Додає, захід більше розважальний, аніж спортивний. Мета – зацікавити хмельничан водними видами спорту. Сьогодні в програмі парусна регата, змагання на спортивних дошках САП, організована виставка моделей суден. З 12-ї години за дотриманням правил поводження на воді стежать рятувальники та працівники швидкої. Фельдшер виїзної бригади міської швидкої допомоги Сергій Трембач каже, сьогодні нещасних випадків не було. Ні, слава Богу, все пройшло мирно, спокійно, гарно. Андрій Гуменний, Юна Мітрашко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.